1300 велосипедистів і 500 пішоходів взяли участь у традиційному велоралі та пішохідному переході по поясу слави, аби вшанувати пам'ять героїв-визволителів. Цього року марафон довелося переносити з квітня на вересень через складну ситуацію з коронавірусом. Це вплинуло на кількість учасників та звузило географію спортсменів. Проте за підтримки Української морської партії Сергія Ківалова захід вдалося провести на високому рівні. Традиції зберігаються. Перед стартом лідер та представники політичної сили поклали квіти до пам'ятника невідомому матросу, аби вшанувати пам'ять героїв. Вот сегодня очень здорово, что здесь принимают участие, посмотрите, и дети, и юноши, и взрослые, и люди пожилого возраста, и мужчины, и женщины. Наверное, это здорово. Я думаю, что Украинская морская партия будет поддерживать эти хорошие, добрые традиции. И мне это очень приятно, и мне очень нравится. И у меня хорошее настроение, как и у всех, кто находится здесь, на этом месте. И буквально через несколько минут будет старт. Всем победы, успехов и благополучия. Спочатку цей масовий захід проходив як піший перехід по поясу слави без участі велосипедистів. В ті роки і велосипед то був далеко не усіх. Вперше атлети зібралися у 1974 році. Це була данина пам'яті тим, хто звільнив наше місто від німецько-фашистських загарбників, тим полеглим героям, які віддали життя за мирне небо у нас над головою. Згодом приєдналися велосипедисти. Сегодня традиционно здесь, с территории парка Шевченко, от Аллеи Славы, стартует 38-е международное велоралли и пеший переход 100 километров по поясу Славы. Особенностями мероприятия в этом году стала, ну скажем, сложная для нас ситуация, форс-мажорная в каком-то плане, связанная с эпидемиологической ситуацией и с карантином. Немає ніяких обмежень ні за віком, ні за рівнем підготовки. Беруть участь як сімейні команди, так і майстри спорту, як школярі, так і пенсіонери. Голова оргкомітету розповідає, що правила марафону не змінилися, але реєстрація контрольних пунктів проходила в режимі офлайн. Тобто учасники мали з собою не лише традиційний номер, але й маршрутний лист, як це було раніше. Ми опять вернулись к стандартному ручному режиму реєстрації, тобто кожен наш учасник, крім традиційного номера, который он получает на свой велосипед, получает еще маршрутный лист, на котором изображена карта маршрута. И здесь мы, как на заре этого мероприятия, ставили места для контрольных печатей. То есть на каждом контрольном пункте Мирная, Марьяновка, Боробой наш участник получает соответствующий штамп, с которым прибывает на финиш. Розвиток спорту – одна з головних цілей Української морської партії. За словами представників цієї політсили, треба доводити власним прикладом, до чого потрібно прагнути. До речі, морська партія розвиває також спортивну інфраструктуру міста власними силами та за власні кошти. До того ж, одеські традиції необхідно зберегти, упевнений лідер Української морської партії Сергій Ківалов та підкреслює, що абсолютно всі учасники, які подужали відстань, вже переможці. І зовсім не важливо, за скільки часу. Самое важное, что здесь будут все победители. Победители, кто только преодолеет вот это расстояние. И сегодня мы на таком замечательном, прекрасном мероприятии, как велоралли, пешая сотка. А буквально через два часа будем открывать чемпионат Украины по дзюдзюцу. Поэтому развитие спорта при поддержке Сергея Васильевича Кивалова, оно не заканчивается, оно продолжается и будет продолжаться большими темпами. А тогда, когда наша партия займет все органы власти, районы, областные, городские советы, я думаю, что спорт будет развиваться еще больше. Я думаю, что нас всех ждет успех. Командний дух та відповідний настрій – це звична атмосфера на велоралі. До речі, для відповідального старту Українська морська партія також підготувала команду. 100 кілометрів – серйозна дистанція, професіонали взагалі намагаються не їздити поодинці. Я взагалі дуже люблю спорт і мені дуже подобається, що тут зібрались всі, кому це теж не безразлично. Здоровий дух такий, знаєте, всі веселі, радісні, довольні. Мені дуже подобається. І я рад, що морська партія тут в такому составі бойовому. Всі будемо їхати, будемо фінішувати. Велосотка –
И Украинская морская партия, и спорт – это всегда вот нас все объединяет. Такое активное, мощное, яркое, классное. Сегодня непередаваемая атмосфера. Очень много участников, очень много желающих развивать велоспорт в нашем одесском регионе, в городе Одесса. Щорічне велоралі зібрало усіх любителей цього виду спорту тут, на Алеї Слави. Спортсмени вже на місці. Ну що, на старт, увага, руш! Старт был хорош, праздничный. Так, резко начали, лишь бы такой темп поддерживать всю дорогу. Без тренувань важко проїхати навіть третину дистанції. Без бажання і розуміння, що спорт – добрий помічник в житті, навіть немає сенсу стартувати. Сила, спорт нужен везде. Лично я считаю, что очень хорошо, что он вообще состоялся, невзирая на все ограничения. И, как я так понимаю, до последнего момента это все было под большим вопросом. Поэтому я считаю, что хорошо, что состоялось. Хорошая, праздничная, как всегда, на сотке. Много людей, много улыбок, много эмоций, много людей в одном направлении смотрящих. Блин, это круто и здорово, что организуют такие мероприятия. Жаль, что оно все сместилось на сентябрь, но, с другой стороны, была возможность подготовиться, были тренировки. Правильне харчування та відпочинок – теж важливі складові якісної підготовки до марафону. Спортсмени розповідають, що готувалися дуже сумлінно, адже для них це важливий захід. Прежде всего, подготовка физическая накануне марафона, где-то за месяц активные тренировки, вело и пешие. Вот. Естественно, определенный режим питания. Ну и отдых. Ездил, катался, бегал. Пам'ять і вдячність – найцінніші якості в людях. І така кількість учасників традиційних спортивних символічних змагань показує, що наші співвітчизники не забувають героїв-визволителів Південної Пальміри. Ні коронавірус, ні інша проблема глобального масштабу не в силах скасувати традицію, яка витримана десятиліттями. І зі словами почесного громадянина Одеси Сергія Ківалова, не можна не погодитися. В велоралі і пішому переході по поясу слави немає тих, хто програв. Переможці – усі учасники.